Проект студії «Квартал 95» студія «Магарич» представляє. І зараз свіжа львівська новина. Вчора на стадіоні «Кінескоп» був проведений сеанс одночасної гри по футболу. 15 найкращих команд вищої ліги зіграли блискучу гру проти мадридського «Реалу». Матч закінчився з ганебним для команди такого рівня рахунком 5-5. Знаєте, останнім часом почав все більшої популярності здобувати жіночий гурт «Реал-О». Ми вирішили не відставати і створити свою чоловічу бойс-бенд-групу «Реал-М». Зустрічайте найкрасивіші і найбагатші футболісти світу, команда «Реал М». Я вигол вирішальний забив. Та давно я забив на футбол. Я на зйомках мільйон заробив, тому грати сьогодні в облом. Я штрафнув і рося вітром, та арбітер свисне офсайд. Я давно називав його геєм, але ж він такий, як і я. Я в підкат постелився би вдало, але мокра сьогодні трава. Я би став капітаном «Динамо», але прізвище в мене «Кака». Я би вдало зіграв головою, але голову зранку помив. Я би вдарив із центру поля, та педикюр у салоні зробив. Мене тренер у стінку поставив, я обличчя руками закрив. Тепер буду танцор, як Влад Яма, краще б інше місце прикрив. Мене тренер у стінку поставив, я обличчя руками закрив. Тепер буду танцор, як Влад Яма, краще б інше я місце прикрив. Я би виграв усі суперкубки, я би став чемпіоном світу. Я б служив всі медалі докупи, я б очолив футбольну еліту. Але давлять в кишенях мільйони, підкоряти не треба нам світ. Бо ми є футболісти зіркові,